Депутатські пенсії, звільнення від оподаткування та безкоштовне страхування – це лише частина тих привілеїв, які мають чиновники багатьох європейських країн. А як живеться нашим місцевим державним службовцям? У їхній день свято держслужбовця НТА Новини навідалися в обласну адміністрацію і розпитали їх про це. Зйомки здивували навіть журналістів. Біла сорочка, краватка, піджак – усе це є невід'ємними атрибутами людей цієї професії. Як ви вже здогадалися, мова йде про держслужбовців. І сьогодні у них професійне свято. НТА Новини в обласній державній адміністрації. Нині тут більше 10 департаментів. Управління внутрішньої та інформаційної політики за віком є наймолодшим. Керівник втім скаржиться. Працюють багато, заробляють мало. Нині на роботі із 6 ранку. Я би не сказала, що є хоч якісь переваги. Я би сказала, що це люди, які самовіддані і працюють дійсно на благо держави. Тому що заробітна платня державного службовця є досить невисокою. Привілеї – це робота в вихідні дні, відсутність святкових днів і таке інше. Тобто, якщо для когось такий привілей, ми з задоволенням запрошуємо на роботу, у нас багато вакансій. Є і дрес-код для обласного держслужбовця. Ось ця жінка про нього нам і розповіла. Офіційна чорна сукня та спортивні кросівки, запевняє Ольга Березюк. Це лише у кабінеті. Для ділових зустрічей під стільцями ховає дві пари мештів. Є дрес-код, тобто там нічого такого дуже викликаючого не можна, дуже яскравого макіяжу. Ну, взагалі там кажуть, що треба, щоб плечі завжди були закриті. Ну, я сьогодні майже по дрес-коду, майже в туфлях. Та? Туфлі я маю ще, але інколи просто потрібно дуже багато бігати. Я так перезуваюся. У кулуарах обласної адміністрації поважних держслужбовців у ділових костюмах НТА на час зйомки, на жаль, не зустріла. Натомість поспілкувалися із людьми, які лише декілька років тому поповнили лави чиновників. Юрій Горун не відчуває себе держслужбовцем. І так вже 4 роки. Нічого в нас такого нема. Типу, нема безкоштовного проїзду в тролейбусі чи в трамваї, чи там безкоштовної відпустки в якомусь санаторії. Ну, може, щось є, але я цим ніколи не користувався. Я себе не відчуваю держчиновником, я себе відчуваю така, як в мене є посада – головний спеціаліст. До речі, свято державного службовця в Україні народилося 13 років тому. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, НТА Новини.